Слава Ісусу Христу! Переживаємо 28-му звичайну неділю. Послухаймо, будь ласка, Євангеліє. Того часу Ісус заговорив у притчах, кажучи: «Схоже царство небесне на одного чоловіка, царя, який справив весілля своєму синові. Він послав своїх рабів покликати запрошених на весілля, але ті не захотіли прийти. Тоді знову послав інших рабів, кажучи: «Скажіть запрошеним, ось я приготував мій бенкет. Моїх волів і годовану худобу зарізано, і все готове. Приходьте на весілля». І вони, знехтувавши, відійшли, один на своє поле, другий на свій торг, інші, схопивши його рабів, познущалися над ними і повбивали. Цар розгнівався, послав своє військо, вигубив убивців, спалив їхнє місто. Тоді каже своїм рабам: «Оскільки весілля готове, а запрошені виявились недостойними, то йдіть на роздоріжжя і кого тільки зустрінете, кличте на весілля». Вийшовши на дороги, ті раби зібрали всіх, кого знайшли, і злих, і добрих. І наповнилась весільна світлиця гістьми. Слово Господнє! Слава тобі, Христе! Краса сьогоднішньої Євангелії в тому, що всі ми є запрошені на бенкет. Ми навіть собі не можемо уявити красу цього бенкету. Око не бачило і вухо не чуло те, що Господь приготував для своїх вірних. Те, що Господь приготував, є чимось надзвичайним. І тут маємо бенкет царя. Щось неймовірно. Цар піклується про те, щоб всі прийшли. Бенкет в Біблії – це образ Божого царства. Ми так часто знаходимо це в Старому Заповіті, але також в книзі Откровення. І сьогодні ми бачимо, що через таїнство святого хрещення ми всі запрошені, щоб війти до весільної світлиці, де Господар з любов'ю очікує на кожного з нас. В теперішньому світі, зрештою, не тільки в теперішньому, Господь постійно має конкурентів. В лапках конкурентів, бо з Господом ніхто не може конкурувати. Але світ насправді нам пропонує стільки пропозицій, тому що прагне відтягнути нас від того, що є Боже, прагне нам показати якісь інші цінності. І тому так важливо навчитися вже зараз, тут, сьогодні, правдиво вибирати. Правдиво вибирати те, що Господь дає кожному з нас, і не давати фальшивих обіцянків. Наша традиція говорить: «Казав Пан, кожух дам, та слово його тепле». Більш нам відоме обіцяного 3 роки ждати. І так часто ми обіцяємо Богові щось. Господи, буде так, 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 а насправді чи ми це виконуємо? Ми запрошені до того, щоб прийняти запрошення Бога. Але прийняти запрошення Бога – це свідомість тієї мети, до котрої нас кличе Господь. І досить дивна є сьогоднішня повість. Цар посилає своїх слуг з запрошенням на бенкет. Цих слуг вбивають. Цар посилає військо, щоб знищити убивць. Це є алегорія того, що вибраний народ вчинив з пророками. І після пророків Господь посилає свого Сина. І знаємо, що вибраний народ вбиває також Ісуса Христа. Тобто ми вбиваємо Ісуса Христа. Це те, що постійно відбувається в моєму житті. І ця учта мала бути чимось прекрасним. Ця учта тривала зазвичай 3 дні або тиждень. Щоб прийти на цю учту, потрібно було від чогось відмовитися. Але потрібно було прийти, щоб засмакувати ці краси. Завжди, вибираючи волю Божу, потрібно скласти якусь маленьку жертву. І цією третьою такою поставою сьогоднішній Євангелії є байдужість до Бога. Це найстрашніше, що може бути в нашому житті. Байдужість до того, що Бог хоче спасати кожного з нас. Це тобто, коли людина починає в своєму житті будувати Вавилонську вежу. Папа Ратцінгер сказав такі слова, що Бог просто нам не потрібний, не мусимо навіть рахуватися з Його існуванням. Але Бог не залишає нас, Він пробує увійти в наше існування. Він добирається через хащі наших звичок до нашого серця, щоб відкрити нам щось просте, а таке важливе, що ми без Бога не можемо бути щасливими, що Він прагне поділитися з нами своєю любов'ю. Він звертається до нас, як той, хто дає щастя, хто здатен цілковито перемінити наше життя. І коли людина відчує, що немає щастя і не хоче відкритися на Бога, тоді починає відповідати агресію. І тут знаходимо відповідь, чому так багато пророків було вбито. Бо вони не покоїли сумління, а люди знайшли своє царство. Чи я прийму Боже царство, чи я буду будувати своє царство? Господь хоче, щоб ми насправді повірили і стали новими людьми.
Я можу бути тим, котрий приймає запрошення, а можу бути тим, хто відкидає це запрошення. Відповідь залежить від кожного з нас. Хрещення нам дає можливість стати новою людиною. І Господь запрошує нас до цієї спільноти, до спільноти, в котрій ми маємо йти разом. Святий апостол Павло говорив: «Все можу в тому, хто мене зміцнює. Я можу прийти на цей банкет і бути спасеним, а можу просто стояти обок». Святий Філіп Нері співав зі своїми учнями: «Вибирай рай». Вибір розпочинається сьогодні, тут, зараз, цю хвилину. Я вибираю або банкет, або вибираю щось або когось іншого.